Негода вирувала і на Балканах. Потужний шторм пронісся узбережжям Хорватії, зачепили столицю Загреб. Від удару блискавкою постраждали троє людей. Сильний вітер виривав з корінням дерева та пошкодив лінії електропередач. Зливи спричинили підтоплення в кількох містах. У сусідній Сербії дощ з градом завдав шкоди сільськогосподарським угіддям. Десятки селищ залишилося без світла.